Приветствую всех, кто подключился к нашему эфиру. Я Роман Спиридонов. Вы смотрите программу «Бугуни». И в ближайший час мы будем говорить о самых важных и актуальных новостях оккупированного Крыма и материковой Украины. А прежде чем мы начнем разговор, я представлю нашего гостя. Предлагаю подписаться на наш YouTube-канал. Там вы всегда сможете посмотреть то видео, которое не успели увидеть в нашем эфире. Это очень удобно и сэкономит ваше время. И поддержите нас на Patreon, потому что ваша поддержка нам очень важна. Я представляю нашего гостя. Это Максим Джигун, политический эксперт, руководитель консалтинговой компании. Добрый вечер. Витаю вас, доброго вечера. Мы решили этот блок начать с хороших новостей. И одна из них уже хорошо всем известна. Это скифское золото, которое из Крыма выставлялось в Нидерландах, возвращается Украине. Суд в Нидерландах принял такое решение по делу скифского золота в нашу пользу. Артефакты должны вернуть в нашей стране, как говорится в постановлении суда, до стабилизации ситуации во временно оккупированном Крыму. То есть до деоккупации. То есть оно должны еще вернуть на материк. Об этом, как я сказал, говорится в постановлении суда Амстердама. Музей Алларда Пирсона должен передать коллекцию скифского золота на хранение Украине. Это 2000 артефактов из 4 музеев Крыма. Все они были вывезены в 2014 году на выставку музей Алларда Пирсона, о котором я говорил. Они были вывезены до оккупации. После оккупации Амстердам не стал возвращать на оккупированную территорию. Это пытались оспорить оккупационные власти Крыма. Суд тянулся очень долго. Решение было в нашу пользу еще в 2016 году, но потом была апелляция. Только вот сейчас это решение стало известно. Но, как известно, опять же, золото к нам еще не возвращается, потому что, возможно, будет кассация. Как вы думаете, Максим, какой аргумент в суде позволив нам виграти? Я думаю, що аргументів насправді декілька є, чому саме склалася так ситуація, як склалася, і на нашу користь. І, до речі, не вперше вже, оскільки це не перша інстанція, яка дала свій висновок. Росіяни програвали вже кілька разів, але продовжували використовувати всі можливі юридичні інструменти для того, аби продовжити і відтермінувати період своєї поразки, так і момент своєї поразки. Ну, одним із них, я вважаю, що є невизнання окупації Криму більшістю цивілізованих країн світу, в тому числі Нідерландами. Тому повертати ці, скажімо, скарби українські до території Криму, який зараз управляється незаконною владою, яка анексувала нашу територію, та такими маріонетками російськими, було би некоректно ні з точки зору закону, ні з точки зору якоїсь моральності і етики. Ну і, власне, те, що вже ми так встигли в кількох словах сказати, про те, що державними, так, є ці... Ну, то есть они не принадлежат музеям, которые за них спорят, а это собственность государства. Так, більше того, наскільки мені відомо, виставка формувалася, яка поїхала саме в Нідерланди, із 6 українських музеїв, в тому числі Одеський, там є Бахчисарайський, різні музеї. Частина, до речі, в 2014 році повернулася виставки до України, вона в Україні, в Києві виставляється, і з 2014 року можна на неї подивитися, але все ж таки левова частка ось цих прикрас і скарбів українських, вона знаходиться ще в Нідерландах. Цікавий факт, до речі, що в разі повернення цих скарбів до України наша держава буде змушена виплатити 100 тисяч євро нідерландській стороні за утримання і за зберігання цих. Але мені здається, ця ціна є копійчаною порівняно з тим, який це має культурний, історичний зміст для України і значення для нашої держави. Ви розумієте, в чому проблема? Що Росія вже десятиліттями намагається викрадати і привласнювати українську історію і культуру. Це ні для кого не секрет. І події, які відбувалися в цьому контексті, починаючи там з 2014 року і до цих днів, вона вражає просто масштабами і ницістю вчинків російської влади. Зокрема, приклад цікавий, я думаю, всі його пам'ятають, коли зустрічався Путін
Путін із президентом Франції Макроном. І під час зустрічі сказав, що велика княгиня Анна Ярославна, яка була французькою королевою, і почав казати, що вона ніби є наслідницею Росії, чи точніше Росія є наслідницею, і абсолютно вдався до маніпуляцій. Після чого Макрон, виступаючи перед громадянами Франції, сказав, що це неправда, і Анна Ярославна була київською княгинею і дочкою видатного князя Ярослава Мудрого. Другий факт, коли в 16-му, по-моєму, році в Москві почали відкривати пам'ятник Володимиру Великому, як також виявляється князю російському з їхньої точки зору, але забули той факт, що князь Володимир народився і помер ще до того, як була заснована, в принципі, Москва. Тому такі абсолютно зверхні, напускні, абсолютно не підтверджені історичною якоюсь правдивістю факти з боку Росії, вони лише вказують на те, що завдання стратегічне боротися з Україною не тільки за території, але й за уми, за історичну спадщину, за культурну спадщину. Тому ця справа, як на мене, вона є вкрай важливою, вона є вкрай принциповою для нас. І скільки б не тягнулися ці судові засідання, та вже в Верховному суді, ми повинні відстоювати послідовно свою позицію і забирати своє. Вы напомнили про Макрона историю, а я назвал Берлускони, потому что в памяти история, когда Путин прилетел в оккупированный Крым, они там с Берлускони гуляли по подвалам винзавода, по-моему, «Новый свет», и они так легко откупорили бутылку старинного вина, которая не их собственность, это национальное достояние Украины, это государственная собственность, но они ее спокойненько себе так распили на двоих или на троих с Яниной Павленко, которая сейчас оккупационный глава Ялты, а до этого она была гендиректором этого завода. То есть таких примеров можно много поговорить и про раскопки, и про то, что все артефакты вывозятся оккупантами в Россию. Но я предлагаю сейчас поговорить еще об одной теме, еще об одной хорошей теме. С нами на связи Ленор Мамбетов, руководитель благотворительного фонда «Фонд национального достояния Крыма». Ленор Ага, добрый вечер. Алейкум селям. Хотим узнать у вас подробности. Вот прошла информация о том, что в Виннице, в селе Новая Гребля, где проживают 157 крымских татар, это 30 семей, они там разместились в общежитии бывшего ПТУ, прошел ремонт, и вот туда приезжали и полномочный посол Турецкой Республики в Украине Ягмур Ахмед Гульдере, был глава Меджлиса Рифат Чубаров, вы были, там прошел ремонт, и есть программа по трудоустройству, связанная с развитием рыбоводства, выращиванию рыб в ставках и овцеводству. Вот это такая программа по помощи переселенцам для того, чтобы как-то адаптировать людей, помогать им трудоустраивать. И расскажите, благодаря кому, чему это произошло? В данный момент пока именно в Новой Гребле мы сделали работу, связанную с ремонтом кровли, и внутренних помещений. Это финансировало турецкое агентство по координации сотрудничества. То есть сейчас у нас много крымско-татарских переселенцев, и которым нужно решать как их вопросы крова над головой, так есть и много экономических проблем. Соответственно, фонд поэтому выступил с инициативой по развитию такого социального бизнеса. Мы сейчас совместно с ТИКой разрабатываем несколько программ о помощи нашим соотечественникам. И эти программы пока касаются в основном сельскохозяйственной направленности, они будут, Первая программа, то, что мы сейчас в Виннице именно обсуждаем, уже предварительно получили согласование. Это мы поможем нашим переселенцам. ТИКа купит от 200 до 500 голов планируется купить, малорогатого скота, барашек в основном. И кроме этого еще там есть несколько ставков. Мы с главой ОТГ, Калининского ОТГ, обговорили вопрос, чтобы взять эти ставки на кооператив, который будет создан, специальный кооператив нашими ребятами, участниками боевых действий. И уже через этот кооператив будут проводиться работы по запуску рыбы в эти ставки, и для того, чтобы потом уже, соответственно, выращивать, продавать и помогать нашим людям именно зарабатывать на жизнь.
Кроме этого, у нас еще есть несколько проектов, которые мы уже планируем делать в Новоалексеевке, в Мелитополе. Это проекты, связанные с стимулируем с теплицами, со швейным производством и так далее. Насколько масштабны эти проекты? О трудоустройстве скольких людей можно будет говорить? Чтобы понять, существенно ли эта помощь, решает ли она как-то проблему вынужденных переселенцев в тех районах, где они живут? Полностью все проблемы мы, конечно... безусловно. Да, то есть, соответственно, у нас есть какие вопросы? То есть, например, условия есть со стороны донора, чтобы создавались именно сельскохозяйственные кооперативы, в которые входили не менее 10 человек. То есть выделяются средства, направленные на закупку какого-то или оборудования, или каких-то основных средств. В основном это проекты до 100 тысяч долларов. То есть на один конкретный кооператив и так далее. И можете нам рассказать подробности, что сейчас происходит со строительством 500 квартир, которые будут построены для крымских татар, переселенцев, воинов АТО, при поддержке Турецкой Республики? Вот для зрителей расскажу, если вы меня поправите, если ошибаюсь, это 200 в Херсоне, 200 квартир в Запорожье и 100 в Киеве. Вот на каком этапе этот проект? Да, небольшая ремарка. У нас 200 в Запорожье, а 200 в Николаеве. В Николаеве, да, прошу прощения. То есть в настоящий момент у нас в городе Херсон и в городе Николаев уже местные администрации выделили земельные участки. Они определены в натуре, подготовлена вся документация, вся необходимая документация по участкам, геодезии и так далее сейчас направлена турецкой стороне. И турецкая сторона сейчас готовит проектную документацию, и также они изучают рынок Украины, цены в Украине для того, чтобы запустить тендерные процедуры. Сейчас в Турции будет проведен тендер, да, и после того, как будет проведен тендер и определен победитель, мы ожидаем, что это уже будет в ближайшие месяц-два. Турецкая сторона совместно с победителем, подрядчиком, генеральным подрядчиком приедет в Украину, и мы начнем именно уже работы по Херсону и Николаеву. Там участки хорошие, в хороших местах расположены. В Николаеве прямо на берегу реки Ингул, если не ошибаюсь, да, Ингул. По городу Киеву у нас пока проблема с землей. Мы сейчас активно прорабатываем с местными органами власти и с Министерством интеграции варианты земельных участков. К сожалению, пока со стороны города Киева, властей города Киева, они нам говорят, что пока свободных земель не могут найти, и мы сейчас прорабатываем вопросы с различными землями, которые принадлежат министерству. А насколько вот у вас есть понимание, что этот вопрос в Киеве может быть решен? Я так понимаю, речь идет о бесплатной передаче земли или о выкупе? Фактически, как работает система, что когда был договор заключен между Республикой Турция и государством Украины, то договорились, что 10% квартир будет передано местным органам власти, которые именно предоставят земельный участок. То есть поэтому город Херсон, город Николаев, они очень быстро и оперативно сработали, и большая благодарность областным державным администрациям также за это, то, что они быстро, профессионально все сработали, выдали земельные участки, провели сессии и так далее. По городу Киеву пока, к сожалению, мы ждем, у нас прогресса нету, и мы также думаем о том, чтобы, может быть, посмотреть земельные участки, которые расположены на территории Киевской области, но непосредственно вблизи города Киева. Условно говоря, в радиусе 5 километров. А известно уже, кто будет жить в этих квартирах? Как это определяется или будет определяться? Смотрите, то есть в настоящий момент фонд совместно с Меджлисом крымско-татарского народа разрабатывает положение, которое будет именно регламентировать порядок передачи данных квартир переселенцам из числа крымских татар. Там будут определенные условия, будет проверка на то, чтобы у них не было, соответственно, имущества, то есть именно недвижимости,
доход, также определены льготные категории участников, которые будут в первую очередь получать данные квартиры. То есть это участники боевых действий, политзаключенные, журналисты, сотрудники национальных СМИ и так далее. То есть данный проект сейчас разрабатывается, он у нас уже в принципе готов, мы финализируем последние детали, но после того, как этот проект будет разработан, уже непосредственно список жильцов будет утверждать специальная комиссия, которая будет состоять из сотрудников Министерства реинтеграции, Меджлиса крымского татарского народа, сотрудников посольства Турции и так далее. То есть мы подготовим критерии, соберем документы и затем предоставим этот список уже непосредственно в комиссию, которая будет проверять и утверждать. А вот этот список, он как появится? Это нужно писать людям заявления? Куда их писать? Смотрите, у нас, так как сейчас еще строительство не начато, соответственно, поэтому мы пока сбор документов не ведем. Как только уже будет строительство начато, и мы будем видеть, что есть как бы срок, когда квартиры будут готовы, то будет начат сбор документов, он будет проводиться онлайн, да, через интернет. Почему? Потому что не все могут приехать, подать документы и так далее непосредственно в Киев. И там, когда мы покажем вот эти критерии, положения, там будет именно написано, какой порядок подачи документов, как быстро его надо подавать и так далее. Но вот я хочу сразу сказать, я уже об этом говорил неоднократно, что не будет значения, ты подал первым или вторым или последним. Да? То есть будет срок, например, в течение полугода будет открыто окно для подачи документов, и эти документы будут отработаны, присвоены каждому человеку уникальные номера, и, соответственно, уже будет проведена процедура отбора. Благодарю вас за то, что подключились к нашему эфиру и подробно рассказали о планах о строительстве 500 квартир для крымских татар-переселенцев при поддержке Турции. Благодарю вас. Ленор Мамбетов, руководитель фонда национального достояния Крыма, был с нами на связи. Мы продолжаем наш эфир, и я предлагаю поговорить о таком беспрецедентном случае, о атаке дронов, если это можно так сказать. Вооруженные силы Украины впервые применили ударный дрон «Байрактар» против артиллерии российских наемников на Донбассе. Об этом сообщили и волонтеры, активисты, и подтверждали журналисты, и потом это подтвердил Генеральный штаб. Ну, давайте послушаем подробности о том, как это было. О них рассказал главный редактор «Цензор Нет» Юрий Бутусов. Батарея російських гаубиць Д-30 почала черговий обстріл позицій української 93-ї механізованої бригади в районі Гранітного. Від вогню цієї батареї загинув воїн 93-ї бригади. Зупинити ворога дипломатичними методами, як завжди, не вдалося. Росіяни розгорнули батарею прямо на дорозі, без жодних укриттів, у повній впевненості у своїй безкарності. Але ЗСУ вперше для контрбатарейної боротьби направили в район бою «Байрактар», і керованою бомбою російську гаубицю було знищено. Ну и давайте послушаем, как в Генштабе прокомментировали эту атаку, предварительно заявив, что линию разграничения наши войска не пересекали. З 14.25 до 15.15 батарея гаубиць Д-30 російсько-терористичних військ здійснювала обстріл позицій об'єднаних сил в районі населеного пункту Гранітне. 2 військовослужбовці Збройних сил України під час обстрілу зазнали поранення. Один з них загинув. З початком обстрілу через СММ ОБСЄ було невідкладно висунуто вимогу щодо припинення вогню. Надіслано ноту дипломатичними каналами. Втім, окупанти не реагували. Максим, как вы оцениваете такой ход нашего Министерства обороны, наших военных? Знаєте, за часи протистояння України з Росією, особливо в районі східних наших кордонів, дуже багато було заяв від громадянського суспільства, від просто диванних експертів, які розповідали, що українські війська, вони не реагують, вони просто
у відповідь не завдають ударів. Ми постійно перебуваємо під обстрілами російських військ і немає ніякої реакції, навіть не задумуючись над тим, наскільки складно взагалі факт перебування там в зоні військових дій. З іншого боку, як складно цю війну провадити і активно реагувати, особливо в умовах, коли в перші роки військового протистояння в нас не було необхідного озброєння і можливостей завдавати точних ударів по наших противниках і доволі ефективно це робити. Звичайно, мене як громадянина України, людину, яка вболіває за наших військових в зоні об'єднаних сил, так, Організації Об'єднаних Сил, побачити те, як ми можемо завдавати важливих, дуже точних, дуже якісних ударів по позиціях окупантів і, що найважливіше, давати відсіч ось таким абсолютно дипломатичних, важко сказати, взагалі аморальних і військових дій прямих проти нашої держави. Тому звичайно, я вважаю, що це крок в правильному напрямку. Як я розумію, це військове устаткування Туреччина нам надала, з якого ми зробили. І тут, з точки зору нашої боротьби стратегічної, дуже важливо, що Туреччина, будемо відвертими, країна з доволі такими різнополярними настроями, яка з одного боку і ніби орієнтується на Захід, але з іншого... Кравчук між капель. Та, яка намагається всидіти на двох стільчиках і зберігати гарні стосунки з Росією, про що, власне, каже, одна з останніх зустрічей, яка відбувалася, тривала понад 3 години, на якій багато стратегічних домовленостей було досягнуто. І, власне, факт надання Україні зброї з боку Туреччини, вона унеможливлює зміну позиції з боку самої ж Туреччини. Наскільки, якщо ви вже є нашими союзниками, ви надаєте нам озброєння, ви є, скажімо, маєте позицію розподілу якоїсь позицій щодо війни на Сході, і ви пристаєте до якогось одного із берегів. З іншого ж боку, я розумію, що надання Україні такої новітньої зброї дозволяє українським військовим доволі швидко накопичувати знання і досвід. У нас есть, кстати, вы говорите о реакции Турции. Вот у нас есть, реакция Турции на использование их байрактаров. Давайте послушаем, что там сказали. Как турецкие СМИ отреагировали на сообщение о первом боевом применении байрактаром в Україні. На відео, яким поділилися джерела, видно, що була знищена одна 122-мм гаубиця Д-30, що належить проросійським сепаратистським силам. Повідомляється, що наказ застосувати байрактар вперше на Донбасі дав начальник Генштабу України Валерій Залужний. Это вот цитаты из издания «Ениакит», и оно использовало там даже такую терминологию, как «это стало большим шоком для Путина». Стало ли это действительно для Путина большим шоком? Я думаю, що Путін, вочевидь, очікував на те, що Україна має чимало озброєнь, не тільки зі Сполучених Штатів, але, кажемо, із Туреччини, з інших держав, членів НАТО і не членів НАТО. Тому, звичайно, що для них це дуже неприємна несподіванка. Їм би було б, безперечно, вигідно, аби ми залишалися в стані бойової готовності 2014 року, коли армія напівзруйнована, коли більшість техніки виробництва Радянського Союзу 70-х-80-х років, коли абсолютно не підготована і не мобілізована армія, коли немає можливості реагувати активно на захоплення наших територій, активно, яке відбувалося, і незважаючи навіть на ці всі ускладнення і, знаєте, речі всупереч, нашим військовим вдавалося зберігати свої позиції і вберегти територіальну цілісність держави. Що стосується сьогоднішніх днів, багато рейтингів вказують на те, що Україна одна з найсильніших армій Європи. Це, звичайно, є визнанням тих трансформацій, тих змін, які відбувалися роками, і, власне, наявність ось таких можливостей, таких інструментів, яких Україна собі поки що дозволити не може власними зусиллями так організувати. Вона каже про те, що ми рухаємося у правильному напрямку, і те, що з часом Росії ставатиме все складніше зберігати свої позиції і боротися проти України. Давайте послушаем, кстати, как в России отреагировали на применение байрактара. Что заявил пресс-секретарь российского президента Дмитрий Песков. У нас действительно особое хорошее отношение с Турцией, но в данном случае, к сожалению, подтверждаются наши опасения о том, что поставки подобных видов вооружений украинским военным могут потенциально привести к дестабилизации ситуации на линии соприкосновения.
такой уже почти международный скандальчик получается. Та і дуже неприємно, бачите, зустрічатися там, тиснути руки, домовлятися про якісь економічні переваги для Туреччини в зв'язках із Росією, відновити можливість подорожей російським туристам до Туреччини, в тому числі, що взагалі нещодавно відбулося. На цьому фоні не найприємніші новини, які, мені здається, жалять, якщо вони не вводять в стан шоку, але вони є дуже неприємними подразниками. Проблема в тому, що Україна в кількісних вимірах там чи техніки, чи солдат особового складу не може бути співставною з російською армією. Але за рахунок інновацій, за рахунок високотехнологічної зброї, інструментів інших ведення війни, ми зараз починаємо активно розвиватися. І це дуже і дуже непокоїть Путіна. Оскільки, попри, знаєте, постійне брязкання зброєю, постійні випробування атомної різноманітної зброї, постійні військові навчання на кордонах, там чи то з Україною, чи то іншими державами НАТО, це все добре, але рухатися настільки швидкими темпами, як рухається світ цивілізований, та який стабільно вкладає в науку кошти, який намагається за допомогою цього прогресу досягати нових якихось якостей та цієї зброї, чи будь-якої іншої сфери, чи то технологій високих у комп'ютерній техніці, чи будь-що іншого, вони, звичайно, не співмірні. І от чим більше Україна матиме подібних інструментів та й важелів протистояння проти Росії, тим краще і для нас, і, власне, для цивілізованого світу. Більше того, я скажу, що використання ось цієї зброї проти російських формувань, причому настільки ефективний, це гарний сигнал і до інших наших партнерів про те, що зброю, яку вони надають, не лежить і не пилиться, нею вміють користуватися, нею користуються лише у випадках критичної необхідності, коли нападають на наші території, про що свідчить і ОБСЄ, і інші організації. Тому це хороший посил до Сполучених Штатів, в тому числі, які час від часу починають вагатися, чи виділяти ті доволі серйозні суми на українське озброєння, так, чи надавати той чи інший вид безпосередніх там ракет чи протитанкових систем до України. І це дуже гарний аргумент на нашу користь. І те, що, от, судячи із турецьких навіть зараз заяв, вони дають позитивну цьому оцінку, вони там гарні дефініції вживають про російські сепаратистські сили, завдали точної там удару по їхніх силам. Це, звичайно, на нашу користь грає. Ми маємо, так би мовити, масштабувати результати ось досягнутого наразі. А у нас есть возможность быстро и оперативно масштабировать эти результаты? Вот сколько у нас этих дронов? 6 или там 14? Сколько их сейчас закуплено? Готовы ли мы на ответную реакцию? Так, їх недостатньо. Не варто виключати того фактору, що дійсно військове керівництво України займає позицію реагування лише критичного на прямі обстріли чи прямі там враження з боку сепаратистів, так, з іншої сторони розмежування. Але так, аби ми діяли самі, так, самовільно і йшли в наступ, цього, вочевидь, на це розраховувати не потрібно, зважаючи на об'єктивні фактори. Це і небажання української сторони завдавати там враження потенційно для мирних жителів, які залишаються жити на окупованих територіях, так само, як і бажання дипломатичним шляхом вирішувати ситуацію, так само, як і бажання зберігати режим тиші протягом тривалого періоду часу, як це було, до речі, з півроку тому, пам'ятаємо, що одна з найтриваліших була таких відрізків перемир'я. Але і фактор того, що в нас недостатньо ось цього озброєння, не тільки турецького, але і, в принципі, інноваційного, якогось новітнього, це також важливий запобіжник з приводу того, що ми не рухаємося вперед такими ж темпами. Тому це процес тривалого діалогу. Я думаю, що тут позиція України може бути успішною лише в тому випадку, якщо ми казатимемо, мовно кажучи, Сполученим Штатам, чи Канаді, чи Великій Британії, що те озброєння, яке вони надають в Україні, воно, по-перше, є недоторканим з точки зору можливого поширення самої технології, так, оскільки багато було сумнівів з американського боку з приводу того, якщо вони дадуть джевеліни в Україні, та що вони можуть бути використані і передані ці розробки тій же Росії через різні інкорпоровані проросійські елементи і в керівництво оборонного сектору України. Тому, от комунікуючи на захід, скажімо, наші якісь побажання і співпрацю продовжуючи, маємо казати, що перше, це абсолютне збереження технологічних ось цих таємниць, які є американські там чи європейські. Другий момент,
те, що буде використовуватися зброя виключно для захисту українських територій і відповіді на пряму агресію. Ну і третє, що наше завдання все ж таки дипломатичним методом вирішувати цю проблему, зважаючи на політичну волю президента України і керівництва, які наразі це демонструють дуже активно і намагаються відновити будь-які майданчики для того, аби все ж таки перевести мову із сили, так, мови сили, до мови аргументів і якихось більш раціональних і мирних способів врегулювання. Ну, джавелины, кстати, мы еще не использовали, да, еще не проверили, как они Ну так, действуют. їх там і небагато постачали насправді, але й не використовували. Я к чему? Есть информация о том, что в Украине будет налажена линия производства байрактаров, есть такие договоренности с Турцией, мы можем наращивать этот военный потенциал, но готовы ли мы сегодня ответить на возможную реакцию, да, использования той же России против нас, своих беспилотников? У них там «Орланы», кажется. Ну, також чимало озброєння. Воно не таке якісне, вочевидь, інноваційне, як в наших західних партнерів, але те, що загроза ця зберігається, ну, цього ніхто насправді не приховує. Особливо вона загострилася, як на мене, після того, коли відбулося чергове вже не, знаєте, не формальне, а вже юридичне абсолютно сватання і братання між Білорусією і Росією, коли в нас з'явилося ще близько 1000 кілометрів потенційно дуже небезпечної зони, я маю на увазі кордону між Україною і Білоруссю, і ми стали ще більш вразливими у контексті можливих нападів на українські території з боку Росії і Білорусі. Тому, звичайно ж, що ми дуже в вразливій ситуації. І сказати так, що ми можемо мінімізувати чи уникнути і 100% гарантувати, що з боку Росії не буде жодних там нападів на Україну, так якось це гарантувати. Цього, звичайно, не можемо. Але, власне, через це і активізувалися зараз законопроекти про територіальну оборону, про можливість мобілізації українських військових в будь-якому регіоні України за потреби. І ми можемо, принаймні, готуватися до найгіршого сценарію, так? Ну, мріючи, звичайно, про те, що ризики ці не виправдаються. Але те, що знову ж таки у кількісному вимірі, та й, мабуть, і в якісному, якщо взяти ситуацію загалом, ну, не співмірні сили. І ми це повинні розуміти. Тому, власне, Україна і не намагається йти в наступ самостійно і реагувати, скажімо, першочергово на виходки з боку Росії. Це лише такі в критичному разі, коли абсолютно немає інших виходів, ми маємо показати, що ми все ж таки якийсь мінімальний паритет та хочемо зберігати в цьому протистоянні. И в это же время активизировались разговоры по поводу замены министра обороны. И на его место претендуют, предлагают, да, некоторые собеседники, осведомленные, вот как пишут, например, вот ЛБ.ЮА, левый берег, на то, что несколько осведомленных в ситуации источников сообщили, что нынешний глава Минреинтеграции Алексей Резников уже фактически назначен министром обороны, то есть решение уже было принято окончательно. Этот вопрос обсудят в понедельник на заседании фракции «Слуга народа», после чего о кадровых перестановках объявят официально. А Ирина Верещук, тоже народный депутат из фракции «Слуга народа», заменит Алексея Резникова на его министерском посту в Министерстве по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий. Вот как вы оцениваете такие рокировки? Насколько они реальны и насколько они могут быть эффективными? Вочевидь, що за останній час склалося багато розмов з приводу того, що можуть бути кадрові зміни в багатьох міністерствах. І що найцікавіше, вони постійно змінюються. То кажуть там про міністра соціальної політики, міністра юстиції, як першочергових кандидатів на вихід. Потім починають казати, що це, можливо, міністр стратегічних галузей там промисловості, це може бути міністр культури. Зараз от більш реальними вже такі інсайдерська інформація, яка отримує якісь уже відголоски і плюс-мінус розуміння того, що так і відбудеться з приводу пана Резнікова і пані Верещук. Ну, мені видається, що тут питання потрібно розділяти на кілька
кілька аспектів. Один – це технологічний, політтехнологічний, я маю на увазі, і піарівський ефект. Інший – дійсно необхідності дещо видозміни і активної провадження політики в цих напрямках. З приводу технологічного аспекту. Зрозуміло, що за час свого перебування на посаді той чи інший міністр отримують певний заряд негативу по відношенню до себе. І як губки всотують ось антирейтинги, всотують незадоволення суспільства, після чого логічно потрібно перезавантажувати чи повністю, чи частково Кабмін для того, аби розрядити ситуацію. Знаєте, винні понесли покарання, запустили нову команду, нехай вона реагує на виклики сучасності. По-друге, що йдучи на вибори і президентські, і парламентські, і президент Зеленський, і Слуга народу казали про те, що недоторканних осіб немає, людей, які будуть засиджуватися в своїх кабінетах лише через те, що вони отримали той чи інший статус, не буде ситуації. Вони повинні знати, що крісло під кожним з них хитається, і бути готовими до того, що їх можуть змінити за незадовільні результати роботи. Це з точки зору такої піар та і технологічної. Тепер, що стосується самих видозмін, чимало з'являлося таких і критичних зауважень з боку громадянського суспільства, з боку ЗМІ до нинішнього міністра оборони, і те, що один з останніх скандалів про, пам'ятаєте, 24 серпня, коли був День Незалежності, там казали, що жінки мають ходити на підборах. Я не знаю, насправді, там глибинні причини для невдоволення, тому що я не розумію, в чому є суть конфлікту, але те, що були скандали, і те, що нинішній міністр має чималий відсоток невдоволених в суспільстві людей, це факт. Пан Резніков за час перебування на посаді міністра з реінтеграції показав себе як хороший спеціаліст. Мені видається, що він доволі гарно комунікував тему врегулювання ситуації на Донбасі. Він, на відміну від багатьох речників президента, речників Офісу президента, не видавав перлів, які розліталися у вигляді мемів і таких абсолютно неприйнятних для нинішньої ситуації заяв. Я і про Арестовича кажу, і про багатьох інших персонажів. Тому, вочевидь, він має шанс на підвищення і масштабування результатів своїх на посаді міністра реінтеграції до міністра оборони. Що стосується пані Верещук, за останні місяці вона чимало разів казала про те, що має амбіції переходу до Міністерства оборони, куди зараз Резнікова намагається. І, як я розумію, вона має непогані стосунки із президентом Зеленським. І мені видається, що амбіції абсолютно здорові, вона чимало над цим працювала, вона є членом профільного комітету Верховної Ради. Можливо, це не робота її мрії, і не посада, яку вона хотіла б займати, вочевидь, зважаючи на той факт, що хотіла в Міністерстві оборони, але це також непогане підвищення для того, аби продемонструвати свою ефективність і показати результати. Я особисто знайомий з пані Верещук. Мені видається, що вона щира у своїх бажаннях, що її бажання дійсно змінити ситуацію на краще. Але знову ж таки будемо бачити за результатами, а не заявами і амбіціями і прагненнями. Кстати, о заявлениях. Вот цитата прес-секретаря президента України Сергія Нікіферова. На сьогодні зарано говорити про відставку міністра оборони Андрія Тарана. В комментарии Укринформ он уточнил, что Таран будет в составе президентской делегации во время визита в Британию. Там, в Британии, у него запланированы важные мероприятия. На сегодня говорить про смену министра преждевременно. Он и дальше исполняет свои функции. Такие публичные разговоры ему только будут мешать, заявил пресс-секретарь президента. Вот, в общем-то, пока такую вот точку они поставили в этих разговорах. А мы перейдем к другой теме, к нашей энергобезопасности, связанной, конечно, с ней ситуацией с Северным потоком-2. Министерство экономики Германии направило Федеральному агентству по сетям заключение, которое касается сертификации Северного потока. В документе говорится о том, что газопровод не будет представлять опасности для поставок в Германию, в ЕС. В частности, сообщается, что Минэкономики направило немецкому регулятору соответствующее электронное письмо. В представленном анализе воздействия Северного потока-2 на безопасность поставок говорится, что сертификация не будет представлять опасности, как я уже сказал, для газоснабжения Германии и Европейского Союза.
Министр наш иностранных дел Дмитрий Кулеба прокомментировал это заключение Министерства экономики и энергетики Германии о якобы безопасности российского газопровода и заявил, что Украина продолжит обосновывать свою позицию немецким партнерам. Давайте послушаем, что сказал Дмитрий Кулеба. Що стосується рішення німецького регулятора, ми засмучені. Ми доведемо свою позицію до німецьких партнерів, будемо працювати над тим, щоб рішення щодо Північного потоку-2 не ухвалювалося похабцем. Якими б швидкими не були дії німецького регулятора, ключове – залучення Європейської комісії, кінцева мета – застосування третього енергетичного пакету до Північного потоку-2. А с нами на связи Николай Бучин, доктор политических наук, профессор кафедры международных отношений Национального университета Львовская политехника. Добрый вечер, Николай. Доброго вечора. Вот, ну, собственно, случилось то, что и ожидалось, хотя были надежды на то, что в новой коалиции, куда придут зеленые, в их лице мы найдем поддержку, и, возможно, еще ситуация не разрешится вот так, как она разрешилась. Вот как нам теперь выкручиваться из этой ситуации? На оптимизм Дмитрия Кулебы вы как смотрите? Есть еще варианты влияния на наших німецьких партнерів? Ну, насправді, на моє переконання, ви абсолютно праві в тому, що ці речі, які зараз відбулися, це є закономірний результат цього процесу, який тривав вже довгий час. Ми, на жаль, розуміємо, що кон'юнктура міжнародна політична помінялася після зміни президентства в США не на користь України, власне, і більше на користь Росії в плані саме енергетичному. І, на жаль, ми розуміємо, що ті санкції, які будуть з боку США, і які могли стати єдиним шансом для України на те, щоб все-таки оцю енергетичну загрозу у вигляді Північного потоку-2 було нейтралізовано, вони зникли. І, на жаль, ми маємо результат закономірний, коли фактично процес запуску і сертифікації потрошки приходить до логічного завершення. І, напевно, надій на те, що він буде зупинений, зараз доволі мало. Ну, ми прекрасно розуміємо, що зараз Росія, фактично ініціювавши цю енергетичну кризу, вона вже почала використовувати і Північний потік-2, і взагалі газовий фактор як інструмент зброї, як своєрідну газову дубинку для тиску, для переговорів, для пришвидшення сертифікації Північного потоку-2. І якщо це ще не є аргументом для міжнародної спільноти, для Америки, для Європейського Союзу про те, щоб задуматися над доцільністю Північного потоку-2, то зрозуміло, що, очевидно, там вже прийнято певний консенсус. І якщо ми розглядаємо ключових гравців після парламентських виборів в Німеччині, то і християнські демократи, і соціал-демократична партія, вони, на жаль, стоять на позиції запуску Північного потоку як безпечного, на їхню думку, і економічно вигідного. Тому, на моє переконання, тут проблема в тому, що не спрацювала українська дипломатія, яка не змогла довести до міжнародної спільноти тезу про те, що насправді це є загроза, енергетична загроза, загроза енергетичній безпеці, це є зброя з боку Російської Федерації. І в даному випадку наше ключове завдання все-таки показувати на прикладі конкретних фактів. А ми зараз розуміємо, що вся ситуація, яка відбувається на енергетичному ринку, яка відбувається в контексті подій і газової кризи, наприклад, в Молдові і в інших країнах, тобто вона є прямими ознаками того, що Росія вже почала використовувати цей фактор як зброю. А ми прекрасно розуміємо, що домовленість, яка була досягнута між США і між Німеччиною, якраз і базується на тому, що у випадку, якщо Росія буде зловживати тим фактором, можлива зупинка потоку або, власне, запуск пакету санкцій проти Росії. Тому ми програли битву, не знаю, чи програли війну, тому що насправді різні фактори, чинники ще можуть повернутися в нашу користь, але все-таки наше зараз ключове питання – це довести і достукатись до міжнародної спільноти і показати, що Росія зловживає, Росія тисне, Росія використовує це як зброю. Я не очень понимаю, зачем нам это делать, когда это Россия сама сделала, поставив Европу в ситуацию, когда дефицит газа во всей Европе наступил, и когда цены на газ взлетели. Хотя насправді
ми будемо однією з основних жертв Північного потоку-2. Тому ми маємо бути в першу чергу зацікавлені в тому, щоб Росія, ну, як мінімум, якщо і запустила Північний потік-2, то вона це зробила таким чином, щоб все-таки транзит через Україну. Ми маємо розуміти, що Україна має дуже потужний транзитний потенціал, і фактично це важливе джерело надходжень в бюджет України. Тому очевидно, що одна із цілей запуску Північного потоку-2 це є здійснення тиску на Україну, удар по газотранспортній системі України, а вже потім це є там збільшення, скажімо, залежності Європи в енергоенергетичному секторі і можливості збільшення тиску на Європу. Тому ми є в першу чергу в цьому зацікавлені, і ми розуміємо, що у випадку, якщо транзит газу в Україні після 2024 року, ми пам'ятаємо, що угода про тих навіть банальних 40 мільярдів, тобто ми пам'ятаємо, що це є навіть не третина потужності нашої газотранспортної системи. Якщо після 2024 року ми не будемо транзитною державою, це буде боляче бити по Україні, а вже потім ставити під удар і саму Європу. Тому ми в цьому в першу чергу зацікавлені. А у нас есть понимание того, как мы сейчас готовы к зиме? Ви знаєте, я насправді не є фахівець у сфері енергетики внутрішньої, тому я не можу до кінця судити, наскільки Україна має достатній запас енергоресурсів для зими, але принаймні ті заяви, які робить влада, свідчать про те, що в цьому плані вони проблем на даному етапі не бачать. Зрештою, те, що ми готові надавати позику у вигляді газу для Молдови, нашого сусіда, теж свідчить про те, що ми маємо такі можливості, маємо додаткові резерви. Я думаю, що в даному випадку на цей рік проблем з тим не маємо. Тим більше, що ми маємо пам'ятати, що Україна більше ніж половину потреби у власному газі власне вирішує самостійно через власне газовидобування. Тому я би сказав про те, що це швидше проблема і загроза не тактична, не поточна, а швидше на стратегічну перспективу. Благодарю вас за то, что подключились к нашему разговору. Николай Бучин, доктор политических наук, профессор кафедры международных отношений Института гуманитарных и социальных наук Нацуниверситета Львовская политехника был с нами на связи. А у меня к вам, Максим, вот такой же вопрос, как и к Николаю, о том, как мы готовы к зиме. И как вы оцениваете наше решение дать скидку на сверхлимит прокачки газа для российского «Газпрома» и такой широкий жест для Молдовы, когда мы им предоставляем газ, которого наверняка у нас не хватает? Так, розпочну, мабуть, з того, що президент запропонував там 50% ніби знижки за викачування понад 40 мільярдів кубометрів. Так. Це такий крок, який спрямований на те, аби вибити із рук у Путіна козир про те, що закачувати газ через інші джерела, інші потоки дешевше, ніж через Україну. І тут Путін втрачає одну з головних своїх аргументацій, нібито пояснюючи це економічними чинниками, а не політичними. Так? Тому завдання і президента, і Міністерства закордонних справ у такий спосіб перевести питання боротьби за потік газу через український трубопровід з площини економічної до суто політичної, аби все ж таки переконати і в першу чергу західну спільноту, яка на превеликий жаль досі ніби вагається в тому, що це дійсно суто економічне питання, і продовжує про це активно казати в усі можливі способи, що це питання суто політичне, це питання зброї Росії проти України, яку вона вдало використовує протягом усіх років незалежності України і намагатиметься використовувати надалі. Тому тут така більше геополітична, вочевидь, і якась комунікаційна перевага має бути з боку України. Тепер з приводу того, чи Україна готова до того, аби провести цю зиму в нормальних таких позиціях та забезпечення газом і вугіллям, як кажуть експерти, які в цьому орієнтуються глибше, те, що запасів вугілля в нас дуже небагато. Це критичні запаси, яких не вистачить однозначно для того, аби пройти повністю зимовий період. Що стосується газу, також не повністю заповнені наші резервуари, і проблема з цим також існує. Але в цій площині, мені видається,
більш важливим є і критичним є питання тарифів, які зараз дають нам виробники цього ж тепла. Я мав нагоду кілька тижнів тому спілкуватися з кількома серйозними мерами України, мається на увазі великих міст. Це і Івано-Франківська, і Хмельницька, і інших міст, які в один голос кажуть про те, що центральна влада своїми заявами про те, що ми встановлюємо тарифи для громадян на рівні 7 гривень 99 копійок за 1000 кубометрів, абсолютно не відповідають дійсності. І ті тарифи, які дають виробники тепла на місцях, показуються в цифрах 13-14 гривень. Відповідно, центральна влада скидає з себе абсолютно будь-яку відповідальність, перекладає її на плечі місцевої влади, яка має забезпечити той тариф, який каже центральна влада, з власних ресурсів. Дуже часто в міст немає власних можливостей для того, аби перекрити цю різницю і дати людям ціну ту, яку сказав прем'єр-міністр чи міністр Кабінету міністрів. І це велика проблема відсутності комунікації між центральною владою і регіональними лідерами. Тому мені видається, що в цій ситуації потрібно було сідати за стіл перемовин, об'єктивно оцінювати ситуацію і ресурси, які в нас є. Вочевидь, представників Кабінету міністрів, можливо, президента, лідерів місцевого самоврядування обласних. І додатково того, виробників цього тепла, представників наших державних підприємств, які виробляють і забезпечують, для того, аби знайти якийсь консенсус, знайти якесь проміжне рішення, яке, можливо, влаштовуватиме і одну, і іншу сторону, і, що найголовніше, влаштовуватиме кінцевого споживача. Тому що, нагадаю, в Києві досі більшість районів не знаходяться в опалювальному сезоні, і труби холодні. І якщо, чи батареї, точніше, якщо казати там про, я не знаю, молодих людей, чи людей, які можуть працювати там і взагалі, більш працездатні, то що казати про дітей чи пенсіонерів, які критично потребують цього тепла. І те, що його не запустили вчасно, є ще одним свідченням того, що, вочевидь, проблеми існують в питанні забезпечення тепла. Мы сейчас можем перейти на, конечно, на персональные, на социально незащищенных слоях. Да, это все критично, но ведь как не садись на этих переговорах, какой там не пересаживайся, угля больше не станет, которого 4 раза меньше, чем необходимо на зиму. Реверса мы можем не получить, а через нашу трубу могут перестать качать газ. Как где искать выход? Питання, на яке не знає відповідь не тільки ми з вами, не знають відповідь і представники нашої центральної влади. Але, знову ж таки, мені видається, що будь-яка влада на те й влада для того, аби вирішувати критичні ситуації. Тобто жити в обставинах, коли все добре, коли всього вистачає, коли гарні соціальні стандарти, коли немає жодних інших проблем, дуже легко і зручно. Але і на те ми обираємо топ-менеджерів, причому не одного, не двох і не 10. У нас величезний апарат державний, в тому числі в енергетичному секторі, в питаннях виконавчої влади і законодавчої, які мали придумати цей механізм. Вочевидь, можна домовлятися і з іншими державами, які також мають надлишки в своїх сховищах. Тієї ж Польщі, яка, до речі, за останні роки перейшла від споживання російського газу до багатьох інших джерел, в тому числі скрапленого газу зі Сполучених Штатів, відновлювальної енергетики і решта. Можна заключати прямі домовленості із державами, які є нашими сателітами, які неодноразово заявляли про прихильність до України, її територіальної, економічної незалежності. Тому може бути діалог налагоджений із третіми сторонами, які в такий критичний для нас період часу могли би допомогти. І не варто виключати того, що ми маємо думати більш стратегічно, а не ось так ось абсолютно тактично, якось місцево. Тобто горизонт планування має бути глобальніше. І сьогодні вже ми маємо розробляти стратегію того, як відмовлятися поступово від російського газу, переходити на більше видобування українських видів палива і того ж самого газу, переходити більше на відновлювальну енергетику, в яку, до речі, вкладають багато іноземних компаній і урядів в тому числі. Тому в перспективі 50 років ми повинні поставити собі за ціль повністю відмовитися від російського газу, оскільки це одна з найглобальніших їхніх інструментів і важелів впливу на Україну. Благодарю вас за то, что пришли, за ваш комментарий, за разговор. Максим Джигун, политический эксперт, руководитель консалтинговой компании, был гостем нашей студии. Наше время подошло к концу. Буквально через 5 минут в эфире служба новостей «Заман» с самыми последними, самыми актуальными событиями из оккупированного Крыма. Мое время в эфире подошло к концу. Прежде чем попрощаться, я
напомню о своей просьбе подписаться на наш YouTube-канал для того, чтобы для самих себя сделать удобнее просмотр нашего контента, ну и подписаться на Patreon, чтобы поддержать нашу работу для вас. А это для нас очень важно. Спасибо, что были с нами.